Діагностувати ПТСР має право тільки лікар-психіатр. Психолог може проводити консультації, може спілкуватися з людиною, може скеровувати до психіатра, але те, з чого я починав, да, що коли ми приїжджаємо і ви кажете, що я ПТСРщик, то ну, тут маємо законне право запитати, а покажіть довідку психіатра. Якщо цієї довідки психіатра немає, то це такий собі самодіагноз і ну, Поспішний висновок, який конкретно буває впливає на життя, тому що людина знаходить в цьому часто свою ідентичність. Там, можливо, ПТСР у людини немає, в неї є просто ряд психологічних проблем, набутих у зв'язку з участю в бойових діях чи пережиттям стресових подій. Але людина вже поставила собі марку «Я ПТСРщик», і це підключає вже там соціальний, наприклад, контекст, да, що ага, людина повернулася з війни, щось з ним не так, зо мною щось не так, я якийсь не такий. І починається додатковий тиск на психіку, яка і так потребує відновлення. Тобто оце от поспішне діагностування і поспішні висновки про себе, про свій стан можуть нашкодити.